У Мукачеві відбувся ювілейний відкритий чемпіонат Закарпаття з кіокушинкай-кан карате Іко Мацушима. На сьогоднішній день у нас є 240 спортсменів. Це рекордна кількість за всі роки, скільки ми організовуємо. До нас сьогодні завітали такі гості, як з міста Дніпро, дуже далеко. Приїхали 1000 кілометрів, Львів, Київ, Ужгород, Мукачево і Тячів та Хустський район. За місця на п'єдесталі змагалися спортсмени 10 клубів у двох категоріях – новачки та досвідчені бійці. Вік учасників – від 4 до 15 років. На турнірі за боями слідкували 20 суддів. Багато були ми на таких турнірах, де судді судили самі ж діти. Але діти не мають права судити такі турніри. Із 16 років і вище зеленого поясу, щоб вони мали досвід, щоб вони теж билися на татамі і могли оцінювати маленьких спортсменів. У нас є 4 судді бокових і один фокушин рефері. Тобто 5 судів на одному татамі. Серед учасників також було чимало дівчат. Тому що, можна здавати на пояса і навчитися битися. Дівчата теж мають захищатися. У мене батько займався цим спортом. Я теж вчила, мені подобається. У мене багато друзів тут і хороший тренер. Я хотіла дуже їм займати. І мені подобається, що тут можна багато об'їздити по всьому миру. Юні спортсмени чітко знають, що важливо у боях із суперником та як стати переможцем. Щоб виграти його, я мушу його пробити, щоб він ловити його на помилках. Мені треба знати ката, треба знати техніку, але інколи техніка – це не важливо, бо якщо щось повільно і по техніці можна програти. Силою і розтяжку мати треба. Я стараюся завжди налаштовуватися на перемогу, але сповавлюсь до суперника, не казати, що я по-любому його порву, там все таке. Я люблю цей вид спорту, бо можна себе улучшити, виїхати на змагання, побачити різні кутки світу і все таке. Він дає виносливість, силу, характер і силу волі. Як налаштувати дітей на бій та чому навіть маленькому каратисту необхідно брати участь у змаганнях, розповів тренер однієї з команд. У мене багато заявлено на сьогоднішній 90 моїх спортсменів, які виступають сьогодні на нашому турнірі. Багато перший раз, багато зборників, але я їм говорю, участвувати на змаганнях треба, тому що це є безцінний досвід. Коли ти виступаєш на змаганнях, на тренуватися може спортсмен гарно працювати, технічно, фізично, але тої моральної, психологічної підготовки, яка є на змаганнях, цього просто не передати. Цей мандраж, це настрой і показати свої вміння, те, що ми тренувалися. Незмінні чемпіони МК «Яструб» не поступилися титулом і цього разу. Усі призери були нагороджені призами. Також організатори нагородили найкращих спортсменів кубками за кращу техніку та волю до перемоги. Саме головне – це забрати якнайбільше більше діток з вулиці, все. І пропонувати здоровий образ життя.